Ірина Пак, 25 років, художня керівниця дитячо-юнацького театру танцю «Ритми планети» імені Василя Пака. Жінка давно знайома з авторкою. Ірина Пак каже, ця книга – великий подарунок до Міжнародного жіночого дня. Це не тільки подарунок, це ще й сюрприз. Для мене було певною несподіванкою дійсно дізнатися про те, що я героїня цього видання. І тому це було настільки приємно, хвилююче. Це просто чудове свято на 8 березня. Я завжди говорю правду і тому дійсно кажу, я не прочитала ще жодної літери з цієї книги. Під час презентації книги ведуча Інга Хоржевська розповідає про диригентку Миколаївського жіночого академічного хору Світлану Фоміних, яка померла у 2009 році, і яку Наталія Христова також згадує в своїй книзі. Большая награда то, что сегодня женский академический хор имени Светланы Фоминых живет, работает и также продолжает собирать награды со всевозможных фестивалей хорового пения, хорового искусства. Інга Хоржевська говорить, збереглося відео виступу хору, яким на той час диригувала Світлана Фоміних. В одному з своїх нарисів згадується поетеса Тетяна Фурсова. Жінка говорить, Наталія Христова обожнює своїх героїнь. Ось зараз ми стали свідчителем того, що рамки журналістки Наталія Христова переросла. Навіть дуже хорошої журналістки. На наших глазах відбувся, так сказати, перестройка, як кажуть автомобілісти, перестройка в другий ряд. Тобто це нечто із ряду вон виходящее. В хорошому смислі цього плохого слова. Таміла Бугаєнко очолює Миколаївську обласну спілку жінок України. Нараз про неї є в миколаївських Мадоннах. Жінка говорить, ще не читала книгу, але має здогадки, про що йтиметься у нарисі про неї. Написали, мабуть, про мене, про той період, коли я була заступником мера, і коли саме з гуманітарних соціальних питань, це було дуже складний період, коли у нас по вулицях бігли діти, без хатки, коли у нас не виплачували заробітні платні вчителям і лікарям, коли збиралися лікарі, приходили на площу нашу центральну і говорили про те, що ми хочемо просто їсти елементарно. Це були складні часи, і ми тоді вистояли, ми тоді робили все для того, щоб пом'якшити соціальну цю напругу. Дуже красиво названа книга. Жінку назвати Мадонною – це дуже красиво, дуже шляхетно, на мій погляд. У книзі «Миколаївські Мадонни» згадуються художниці, поетеси, викладачки, актриси, журналістки тощо. Книга поділена на три частини – «Мої Мадонни», «Історії кохання» та «Про долоні батьківської любові». Нариси писались протягом 2002-2018 років. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.